Всесвітній день прибирання – масштабна подія, яка спрямована на усунення глобальної проблеми – забруднення довкілля. Така ідея виникла ще у 2008 році у естонців, які і стали прикладом для подальшого проведення таких подій. Цьогоріч, 19 вересня, близько 180 країн та територій долучились до акції. Україна та Мукачево не стали винятком. Це наймасштабніша у світі акція. 180 країн світу в один день прибирають всю нашу планету за 36 годин і вичищають і переробляють їх, і вичищають нашу планету від забруднення. Основна ціль – це, звісно, зробити планету чистішою, показати приклад та донести до людей екосвідомість, культуру очищення та сортування. Адже проблема засмічення настільки глобальна, що наслідком є прямий вплив на здоров'я людини. Зазвичай, координуючись неурядовими організаціями, учасниками Всесвітніх днів прибирань стають добровольці, волонтери та активісти. Ми домовилися з переробною станцією, що вони, що ми посортуємо, вони заберуть, сортуємо пластик, пластикові пляшки, скло, склотару, так, пластмасу, як ви бачите, навіть брудну пластмасу приймають, це дуже добре, поліетиленові мішки, так, вони сортують ще, і сортують картон. Багато людей сказали, ну а чого ми маємо прибирати за іншими, раз то не ми нас смітили. Якщо екосвідомі люди, вони поприбирають за іншими, щоб ті інші побачили, що ми за ними прибираємо, коли вони нас смітили, і трішечки, хоча б певний відсоток людей, щоб усвідомило, що наскільки то пагубно впливає на нашу і на нашу свідомість, і на нашу екологію, на наше навколишнє середовище, і на майбутніх наших дітей. Познайомилася зі Світланою, дізналася, що вона організовує цю акцію безпосередньо в Мукачево, вирішила знову ж таки долучитися. Зробили невеличку публікацію, щоб зібрати хоча б декілька людей, які теж могли би долучитися. Ціль – підтримати Всесвітній день прибирання в першу чергу і зробити хоча б невеличкий внесок в те, щоб наше місто стало чистіше. Тобто ми намагаємося, я особисто намагаюся долучатися до таких ініціатив, тому що насправді, якщо ми це не будемо робити, тоді це ніхто і не буде робити. Якщо в когось немає рук для того, щоб донести до смітника сміття, то руки є в нас. Пані Єва зібрала дітей одного з мукачівських гуртожитків з ціллю усвідомлення своєї участі в житті планети. Жителька каже, сподівається, що акція проводитиметься частіше. Наша планета стане трошки чистішою. І я організувала наших діток, щоб вони також в цьому участвували, щоб вони також осознавали, що таке чистота. Дехто з волонтерів навіть впевнений, що сміття можна перетворити в заробіток, а не в руйнівну силу. Тільки навіть пластмасу можна здати в спеціальні відділи, там, куди буде давати гроші, і будуть собі ще одні магазини. От так. Я йду за кульками. Бідний та багатий, дорослий та малий – всі ми відповідальні за місце, яке називаємо своїм домом, за нашу планету. Тільки ми можемо змусити її процвітати або ж навпаки.